пам'яті тих, хто мужньо та віддано боронив Україну до останнього подиху. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат міського осередку Всеукраїнської асоціації таеквондо ІТФ. Шанували на ньому 20 героїв. Серед них 28-річний Владислав Боц з Тлумачини. До лав ЗСУ хлопець вступив на початку повномасштабного вторгнення. З першого тижня березня 2022 року він захищав Україну. Служив командиром відділення у військах протиповітряної оборони України. Та у березні 2023-го, після року служби, мужній та відданий воїн загинув. Він зразу, не роздумуючи, сказав, я готовий, може, казали. Ми казали, може не йти, може не треба. Він був впевнений в собі, сказав, що я йду. Зразу вони були тут, потім їх забрали на Великдень того року. Другий день Великодня відправили всіх 102-ту бригаду. Був в Донецьку, був в Миколаївській області, Харків, потім був Гуляйполе. Потім сказав, мамо, там всі брати мої, там мої побратими, ми тепер всі разом, і ми одно одному підтримка, і ми повинні бути разом. Хотів перемоги, вони всі хотіли перемоги, хотіли жити, би було все добре. Загалом участь у турнірі взяли близько сотні учасників. Відбувалися змагання з трьох видів програми – формальні вправи, спари та спецтехніка. І вже не вперше свої вміння на арені показав 9-річний Іван. У мене вже як пройшло 5 турнірів, я вже ходжу десь 3 чи скільки, чи 5 місяців. І мені подобається ходити, ну, битися, вчитися битися, щоб себе захищати. Я дуже гарно вчуся, слухаю тренера і дуже якось так хочеться довести своєї мети. Присвячений турнір полеглим українським героям, які відважно боронили державу від російської агресії ще з 2014 року. Тому важливо пам'ятати кожного і вшановувати їхню пам'ять у таких символічних турнірах. В ході цих турнірів ми охопили більше як 100 полеглих героїв, яких ми нагороджували пам'ятними медалями. В різних федераціях кожен собі вибирає свого героя, адже на превеликий жаль ми маємо зараз дуже багато полеглих героїв з числа спортсменів. Але ми вирішили не обмежуватися лише спортсменами, а долучати різних людей, тому що різних професій це не має значення, адже саме головне – це їх згадати і згадати їхню пам'ять. Такий турнір міський осередок асоціації таеквондо ІТФ проводить вп'яте. Вже традиційні змагання, кажуть організатори, не припинятимуть і проводитимуть надалі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.